Триває прямий ефір на телеканалі АТР. Це програма «Ахшам». Мене звати Аліна Блохіна. І ми, звичайно, упродовж усього дня сьогодні слідкуємо за тим, що відбувається на території анексованого півострова. У результаті затримань кримських татар, які сьогодні відбулися у Криму, померла 82-річна ветеран Кримсько-татарського національного руху Веджие Кашка. Вона не доїхала до лікарні, померла у швидкій. Її так само намагалися затримати. Решта кримських татар, у будинках яких сьогодні пройшли обшуки, які були затримані, як нам повідомляють, перебувають у ізоляторах. Знаємо, що там є 4 адвокатів. Така наша остання інформація. Ми будемо чекати на той момент, коли зможемо з ними зв'язатися, для того, щоб дізнатися останні подробиці. Тому залишайтеся разом з нами. Я вже рада вітати гостя моєї студії. Це політолог Віктор Уколов. Вікторе, доброго вечора. Доброго вечора. Знаєте, я, звичайно, не можу у вас не запитати про те, чи достатньо зараз зусиль докладає Україна для того, щоб захистити своїх громадян на території Криму? В тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, достатньо. На превеликий жаль, окуповану територію захищати фізично неможливо. Радянський Союз не міг захистити своїх в'язнів, які перебували у концтаборах на території Третього Рейху. Третій Рейх не міг захистити в'язнів, полонених, які перебували в концтаборах на території Радянського Союзу. Так завжди буває під час війни, на превеликий жаль. Але ми можемо політично реагувати і на правовому рівні реагувати. Тому існує Кримська прокуратура в Україні, тому порушуються кримінальні справи. Тому ми звертаємося і до світової громадськості, і до Організації Об'єднаних Націй. Ви знаєте, буде розгляд найближчим часом на комітеті ООН. І це та реакція, яка нам доступна, насправді. А от те, що відбувається зараз в Криму, те, про що ви говорили на початку програми, якраз свідчить про те, що кримських татар бояться. І це свідчить про те, що саме кримські татари є найближчими союзниками українців за повернення Криму, тому що це наша спільна батьківщина. І для кримських татар, і для українців півострів Крим є батьківщиною, яка має бути в складі демократичної України. Теж дуже цікавий момент, чому, власне, так мулює в очі їм меджліс кримсько-татарського народу, який росіяни намагаються скомпрометувати. Тому що тоталітарна держава не терпить конкуренції. Якщо меджліс міг вільно існувати в демократичній Україні, то в тоталітарній Росії він розмиває абсолютну владу центру. І зрозуміло, що вони і далі будуть намагатися всіляко зменшити вплив меджлісу або взагалі його ліквідувати, якби вони не боялися обурення і самих кримських татар, і світової громадськості. Пане Вікторе, я хотіла у вас запитати, оскільки ви не лише політолог, а і політтехнолог, чи консультуєте ви адміністрацію президента? Бо таке говорять. Я не консультую адміністрацію президента. Добре, ми зараз будемо говорити багато тем. Я, звичайно, хочу запитати у вас те, що, знаєте, сплило в публічну площину останнім часом. Це явний конфлікт між антикорупційними органами. Спершу, після того, як у суд надійшла так звана справа рюкзаків Авакова, говорили про конфлікт САП і НАБУ, який мав певну свою історію давнішню. Зараз ми бачимо ескалацію у стосунках НАБУ і НАЗК. Чому це відбувається, на вашу думку? Ну, я би не хотів говорити про конфлікт. Мені здається, що всі вже зробили хоча б півкроку назад. Тому що крім конфлікту є ще дискусія, різні точки зору, полеміка, суперечка. Чомусь з усього цього аудіоряду наші журналісти завжди говорять тільки про конфлікти, максимально загострюючи будь-які справи. Мала місце не зовсім адекватна реакція керівників двох антикорупційних органів на цілком звичайну ситуацію. НАЗК направило протокол про конфлікт інтересів одного з детективів, на їхню думку, який існував по одній з кримінальних справ. Я зараз свідомо не називаю, який детектив, яка справа, тому що це неважливо.
Цей протокол можна було просто прийняти і про нього забутися, відреагувати, наприклад, погодившись з ним, або не відреагувати. Тим не менше, директор НАБУ Артем Ситник відреагував надзвичайно різко, порушив кримінальну справу про нібито невнесення в декларацію автомашини голови НАЗК. Голова НАЗК, відповідно, обурилася, тому що ця машина була записана на свекруху, і вона не повинна була вносити її в декларацію. І звернулася до суду, вимагаючи, щоб директор НАБУ прийняв цей протокол. У відповідь на прес-конференцію в оточенні політиків вийшла Ганна Соломатіна, яка заявила про те, що були проблеми платили за неправильну перевірку декларації, те, що тут замішані інші особи. Почався цілий політичний скандал з цього. І зрештою, я так недаремно це розповідаю від самого початку, тому що дуже часто виникає питання, чому Генеральна прокуратура передала цю справу до СБУ. Власне, тому і передали, для того, щоб розслідував незаангажований орган. Тому що в цій суперечці, яка тривала перед появою Ганни Соломатіної, вже було зрозуміло, що існують якісь особисті неприязні стосунки між головою НАЗК Наталією Корчак і директором НАБУ Артемом Ситником. По великому рахунку, це знищує репутацію обох антикорупційних органів. Вони мають боротися з корупцією, а не між собою. І тому, власне, те, що справу передали в СБУ, на мій погляд, це добре. Тобто вони мають розслідувати як незацікавлена сторона, ніби цю справу. Те, що НАБУ порушило кримінальну справу з приводу підозри про 1 мільйон гривень хабаря, це буквально сьогодні Мустафа Найєм написав, за правильну перевірку, умовно кажучи, правильну перевірку декларації, це теж нормально, бо це якраз у повноваженнях в підслідності НАБУ. Але тепер не звучить принаймні загальних оцінок, які звучали на початку. А загальні оцінки – це якраз шкідливо, тому що коли ми говоримо загально, тоді ми, як правило, помиляємося, тому що не можна узагальнювати і казати, що все НАЗК, наприклад, не працює, або НАБУ не займається боротьбою з корупцією, а виключно займається взаємопоборюванням. Але те, що наразі відбувається між цими антикорупційними органами... Уже не так відбувається, як воно вже затихає. Добре, відбулося. Гаразд. Суспільство ж слідкувало все одно за цим, звичайно. То в мене питання до вас, знаєте, чи є певні політичні мотиви, політичні тиск політичний на якісь з цих органів, і чи пов'язані ось ці події з, можливо, якимись конфліктами між більш високими можновладцями? Я не та людина, з якою ви можете обговорювати питання масонських змов і подібні речі. Тобто я не прихильник таємних якихось речей, я бачу лише явні речі і їх аналізую. Політики були видно біля Ганни Соломатіної. Це абсолютно зрозуміло, що там стояв Мустафа Найєм, по-моєму, і ще кілька народних депутатів. Сказати, що вони впливали на Ганну Соломатіну, не знаю, але вони її запросили на прес-конференцію. Це єдине втручання політиків у цю ситуацію, яку я бачу. Знову ж таки, прізвища певних політиків звучали в контексті звинувачення Ганни Соломатіної. Я думаю, що це предмет розслідування. Тобто заявляти про них в ефірі – це означає об'єктивізувати інформацію, яка буде повторюватися і жити вже своїм життям. Чи є якісь політичні мотиви? Артем Ситник вважає, що є. Він вважає, що йому не дають працювати. На мій погляд, він трошки лукавить, тому що НАБУ зараз не працює на повну силу. 97 справ вони завершили розслідування, передали до суду, згідно їхнього сайту, але ще ні в одній справі не виграли в суді. Вони кажуть, що це неможливо, бо немає антикорупційного суду. Мені хотілося б побачити, що НАБУ вже веде якісь судові процеси і добивається, принаймні, каже, отут нас заблокували в суді, тому нам треба антикорупційний суд. Тому що загально казати, що нам потрібен антикорупційний суд, це виглядає непереконливо. Як тоді Генеральна прокуратура звітує про те, що вони 427 вироків у корупційних справах отримали від початку року. Чому тим вдається, а цим не вдається? Виникає враження, що Артем Ситник, можливо, і має тиск, хоча я не знаю, як можна тиснути на НАБУ, але хоче виправдати свої не дуже яскраві результати. І я би йому порадив не виправдовуватися, тому що насправді
вони беруться за найважчі справи. Вони були створені не для того, щоб проводити справи хабаря, наприклад, там голови сільради чи якогось дрібного чиновника. Це агентство створене для боротьби з корупцією у вищому ешелоні влади. І чим вище чиновник, тим більш затято він захищається. Тому зрозуміло, що їм довести до судового вироку ці справи набагато важче. І я би не шукав тут якого-небудь виправдання на місці Ситника, а просто би відверто розказував, що відбувається в суді. Тому що 97 справ, які передані в суд, це означає, що іде 97 судових процесів зараз. А що ми про них знаємо? А ми про них нічого не знаємо, тому що НАБУ не розповідає про перебіг цих процесів. Ми не знаємо, кого судять зараз, за які злочини. Ми знаємо лише загальну статистику. На превеликий жаль. Ми з вами будемо говорити про ще багато цікавих речей. Якщо наші глядачі хочуть долучитися до цієї розмови, якщо мають питання до пана Віктора Уколова або хочуть висловити якусь свою думку, ми маємо телефон студії 073 419 41 58. Будь ласка, телефонуйте, наші лінії відкриті, ви можете ставити свої питання нашим гостям. Пане Вікторе, але все ж таки, знаєте, я хочу вас запитати, чому ви сказали так про неефективність певну в певній мірі, так, ну, зокрема, НАБУ. Але не неефективність, недоведення. а відсутність результатів. Результативність, добре. Вони вважають, що це через те, що немає антикорупційного суду. Але тут є так само провал піарний, необхідно більше розповідати про ті справи, які зараз перебувають в суді. Як гадаєте, чому от президент ніяк не зреагував на те, що відбувається між цим органом? Тому що на них фактично перед їх створенням покладалися великі надії, що дійсно знаєте, там корупціонери сядуть, дійсно слідство буде доводити винуватість тих чи інших людей. Чому ніяк не зреагував глава держави, на вашу думку? Можливо, тому що у глави держави ще не вичерпався кредит довіри до цих органів, як до НАБУ, так і до НАЗК. Втручання президента може бути тільки політичним, тому що насправді по закону він не може керувати антикорупційними органами. І, як ви знаєте, коли НАБУ порушило кримінальну справу проти народного депутата Розенблата з підозрою про хабар у бурштиновій справі, то президент не став захищати народного депутата з фракції БПП, і більше того, БПП проголосувала одразу за зняття з нього недоторканності. Давайте порівняємо це з іншим фігурантом цієї ж справи від Народного фронту. Народний фронт вийшов до трибуни і сказав, що це тиск, це політичний тиск на нього, і ми протестуємо проти того, щоб знімати з нього недоторканність. І такі частина фракції не проголосувала за зняття недоторканності і свого народного депутата. І це якраз говорить про те, що президент не хоче втручатися навіть на політичному рівні в цю суперечку. Він хоче, щоб вони займалися боротьбою з корупцією, а не взаємним поборюванням. Я думаю, що він досягнув свого, тому що насправді останні заяви Артема Ситника свідчать про те, що він протягує руку дружби, і знову ж таки дії Генеральної прокуратури, яка передала сьогодні важливу справу на розгляд НАБУ, яка перебуває в компетенції НАБУ, пов'язана із виконувачем голови Фонду державного майна, якраз свідчить про те, що конфлікт закінчується. Має йти звичайна юридична робота. Ми зараз маємо дзвінок від нашого телеглядача. Прошу, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Відійдіть, будь ласка, трошки від телевізору, тому що у нас через це псується звук. Ви маєте питання чи хочете висловитися? Валерій, Київська область. Алло, Валерій, Київська область. Яке ваше питання? Прошу. Питання. Я розумію необхідність великих затримань і розслідувань великих злочинців, а звичайна битова злочинність, крадіжки, злочини, це що, не є методом для розгляду це питання, що нікому не потрібно? Хто сказав? Дякую за питання. Пане Вікторе, так, дякую за запитання. Долучайтеся до нашого ефіру. Пане Вікторе, від вас відповідь нашому глядачу.
Ну, очевидно, він має на увазі якусь конкретну ситуацію. Дрібні крадіжки розслідує Національна поліція. Взагалі, давайте зачепимо іншу тему, оскільки я політолог, і говорити про конкретну справу, не бачивши документів, неможливо. Тобто це можуть говорити тільки юристи, коли побачать, про що йдеться. 20 листопада закінчилося право прокуратури займатися слідством. Свого часу, ще при Йосифі Сталіні, було сполучено функції слідства і процесуального нагляду в одній структурі, в прокуратурі. Іншими словами, прокуратура за своїм принципом має підтримувати обвинувачення у суді і здійснювати процесуальний нагляд, чи дотримуються права людини під час досудового слідства. А Сталін зробив таким чином, що прокуратура одночасно і вела слідство. Тобто в одному кабінеті сидів той, хто веде слідство, а в іншому кабінеті сидів той, хто його контролює. Інколи навіть в одній кімнаті. Суть цієї реформи, яка нарешті відбулася в Україні, це те, що більше прокуратура слідством займатися не повинна. Для цього створюється Державне бюро розслідувань, яке з 20 листопада мало отримати всі справи, які належать до його компетенції. На жаль, воно створено лише на папері, поки що призначили, обрали голову ДБР. Петра Трубу, здається. Трубу, так. Так, але питання в іншому. Питання в тому, що отакі от дрібні справи, ними займається, це для глядачів треба пояснити, Національна поліція. Далі корупційні справи стосовно категорії А, тобто вищі високопосадовці, цим займається Національне антикорупційне бюро розслідуваннями саме. Ну і єдине, чим, якщо справи торкаються національної безпеки, цим займається СБУ. Єдине, чим ще 2 роки буде займатися прокуратура, це завершувати уже відкриті раніше справи. Є перехідні положення Кримінального процесуального кодексу, які дозволяють прокуратурі завершити ті справи, які у них були. І це дозволяє зробити так, щоб не було цієї паузи, знаєте, що немає кому розслідувати. Зараз іде величезна кількість розслідувань. Наприклад, лише у боротьбі з корупцією по лінії Генеральної прокуратури. Тобто це хабарництво до рівня категорії А або хабарництво якихось минулих високопосадовців. З початку року порушено більше 8 тисяч справ. Передано до суду, тобто завершено досудове слідство, 2740. Ці цифри є на сайті прокуратури, прошу зайти подивитися. І в 427 справ доведено до судового вироку. Була проблематика, що НАБУ не хотіло отримувати від прокуратури справи минулих високопосадовців, позаяк вони вважають дуже часто їх безнадійними. Сироїд і Сотник, дві народних депутатки, внесли зміни до Кримінального процесуального кодексу, які дозволяють прокуратурі завершити розслідування по цим справам. Ці зміни вступлять в силу з 1 січня, наскільки мені відомо. Пане Вікторе, ми після того, як почули ваш коментар щодо того, що відбувається в Криму, я вам поставила питання, чи консультуєте ви адміністрацію президента. Я зараз переформулюю своє питання. Я хочу запитати у вас, чи консультуєте ви когось з представників української влади? Ви з кимось співпрацюєте? Ні, я не консультую нікого з представників української влади. Але я намагаюся бути об'єктивним. Справа в тому, що останнім часом ми всі стали опозиціонерами. Для того, щоб стати популярним, в Україні достатньо почати критикувати. Ну, але насправді світ не буває чорно-білим, тому що ви бачили результати останнього опитування, ви знаєте, що за цим опитуванням президента підтримує 16,5% громадян, і це поки що найвищий рейтинг в Україні. Але ви так само бачили, що і Святослава Вакарчука підтримують, дай Боже пам'яті, близько 12%, тобто він вийшов на 3-є місце. І це є феноменально. Тобто чому музиканти, які не є політиком і не мають досвіду в управлінні державою, готові обрати президентом так багато людей? Пане Вікторе, дивіться, я не хочу зараз ніяких робити звинувачень, але все ж таки чимало досліджень, які проводяться соціологами, про них формується думка, що, знаєте, вони не є достатньо об'єктивними. Це дуже хороше питання. Хтось часто лунає думка про те, що соціологічні дослідження так само мають можливість проплатити. Давайте розберемо
розберемося з цим дослідженням конкретно. Хто його проводив? Чи ви знаєте, хто його проводив? А там, здається, КМІС, там кілька організацій. Тільки не з такою інтонацією. Це 4 Я маю на увазі, найвідоміших. що 4, так. Це 4 найвідоміших соціологічних агенцій в Україні, які існують уже не один десяток років. Я знаю, так. Київський Соцос. КМІС, Соціс, імені Разумкова Разумкова, так. і соціологічна агенція «Рейтинг». Тобто, поза ними всі інші мають репутацію, ну, скажімо так, одноденнок, які недавно з'явилися, які можна щось проплатити. Далі, вибірка. Чи відомо вам, яка була вибірка? 20 тисяч, якщо я не помиляюся. А скільки нормальна вибірка? 2200. Ні, я розумію, що вибірка там достатньо велика для... Ні, вона не просто достатньо велика, вона безпрецедентно велика, вона в 10 разів більша, ніж звичайна вибірка. Тобто, як правило, береться 2200, а вони взяли 20 тисяч. Це є дуже хороше дослідження, воно дає достатньо точні дані. Тобто їм цьому дослідженню можна вірити, в принципі? Так, більше того, ці фірми є конкуруючі між собою. Тому що дуже часто говорили, що соціологічна агенція «Рейтинг», мовляв, дає більше Юлії Тимошенко, а, наприклад, Соціс дає більше Порошенкові. В даному випадку вони дійшли спільної згоди. 4 до певної міри конкуруючих між собою соціологічних фірми дали спільні результати. Тому цим результатам можна вірити. І що ж вони показали? Вони показали про те, що музикант виходить на 3-є місце в Україні. Це перше. Друге, що Юлія Тимошенко ніяк не може перегнати діючого президента. Це друге. Третє, що рух нових сил має 1,6%, а готовність тих людей, які вийдуть на протести, всього 9% в Україні. Давайте прокоментуємо. Це те, що зараз є. Те, що ми будемо коментувати, і те, що соціологи дали такі цифри, це не сформує громадську думку. Вона існує вже в суспільстві, це лише дзеркало, яке їх відобразило. Дивіться, я просто як людина можу пояснити, до прикладу, вихід Святослава Вакарчука на 3-є місце виключно тим. Спробуйте. Виключно як людина, не як журналіст, так? Тим, що в українському суспільстві різні настрої панують, але далеко не всі задоволені тією політикою, яку проводить нинішня влада. І якщо люди бачать, що вони не можуть в повній мірі довіряти політикам, то вони знаєте, вкладають, напевно, у персону Святослава Вакарчука якийсь більш, знаєте, це поклик душі, аніж знаєте, вибір як лідера держави, мені здається. Як ви гадаєте, ті, хто голосує за Святослава Вакарчука, це ж опозиційні виборці? Ну, от ви щойно самі сказали, ті, яким не подобається влада. Це опозиційні виборці. Всі, хто голосує зараз не за Петра Порошенка, вони є апріорі опозиційними. А тепер дайте відповідь на питання, чому опозиційні виборці ладні голосувати за музиканта, а не за лідера опозиції Юлію Тимошенко? Ну, слухайте, це до вас питання. Ви політолог, вам, вочевидь, все ж таки Тоді дозвольте прокоментувати. Звичайно. Справа в тому, що поява музиканта на 3-й позиції якраз говорить не стільки про недовіру до влади, це про владу і кури балакали. 16,5% є у Петра Порошенка найвищий рейтинг і лишається. Як це говорить про недовіру до лідерів опозиції? Вакарчуку вдалося обійти всіх лідерів опозиційних партій і наблизитися до рейтингу Юлії Тимошенко, професійного політика, з якою я працював свого часу в б'юті, і яка роками розповідає про свої політичні погляди. Це означає, що їй зараз треба замислитися, що вона щось робить не так. Тому що ці 12%, так само, як і решта. ці 12%, ну насамперед їй, тому що вона попереду, мали б бути в неї. Тому що були випадки, коли в 2007-2008 році, коли ми працювали разом, у Тимошенко було 20%, 30%, а у діючого президента було 5 і 6%. А зараз вона не може перемогти нас по соціології діючого президента. Це говорить, що виборці стомилися від тієї політики, яку вона може запропонувати. Обіцяла провести референдум по землі, зібрала підписи, референдум не почався. Обіцяла тарифний майдан не почався. Обіцяла підтримати Саакашвілі, поїхала навіть зустріла його на кордоні. Чому не підтримує зараз? Чому Саакашвілі? Виборці бачать цю непослідовність і вони кажуть, знаєте, ви нам набридли всі. І Тимошенко, і Гриценко, і Порошенко, ми будемо голосувати за Святослава Вакарчука. Це дзвіночок, але насамперед це дзвіночок для опозиції. Знаєте, вибори у 2019 році ще багато чого може змінитися до того часу, і ті, кому будуть надавати перевагу, і взагалі ситуація в Україні, вона достатньо динамічна останніми роками. Ви згадали вже одну політичну силу, і... Ви про рух нових сил? Я про рух нових сил, так. Так, я знаю, вони часто бувають у вас на каналі.
Ну, знаєте, сьогодні у нас буде у нашої Христини Бондаренко Михайло Саакашвілі. Я думаю, що він зможе апелювати тому, що було сказано в нашій студії. Дуже добре. І В цьому і полягає демократія, що Так. політикам задають не дуже так, я думаю, що він зручні зможе для них питання. апелювати тим, хто тут апелював йому. Так? Але Опанував. все ж таки, так, опанував. Все ж таки питання до вас таке, дивіться. Його заява, до прикладу, про 3 грудня, про те, що з того часу розпочнеться народний імпічмент. Скільки ми спілкувалися, знаєте, з представниками, так був Давід Кварлідзе у нас у студії, Юрій Дерев'янко, який так само наразі підтримує позиції Міхайла Саакашвілі. Вони, звичайно, не говорять про те, що вийшла менша кількість людей на цю всю акцію протесту, ніж вони чекали. Але ми це бачимо, ми розуміємо, що очікування були трошки іншими. Що це за народний імпічмент? Чого чекати далі від цієї політичної сили, від її лідера, як гадаєте? Ну, якщо політична сила має лише 1,6% популярності, то вона не може розраховувати на перемогу на звичайних парламентських виборах. Тому що у нас зараз 5% бар'єр, можливо, його зменшать 5%, зменшать до 3%, але навіть в такому разі їм потрібно буде наростити удвічі свою популярність для того, щоб потрапити до парламенту. Лишаються непарламентські методи боротьби. І народний імпічмент – це такий само абсурд, як, наприклад, народна екстрадиція. Тобто народний імпічмент – це вже виглядає як переворот. Імпічмент може бути тільки по закону. Владу можна захопити, але що потім робити з захопленою владою? Якщо владу не визнає світ, якщо владу не визнає народ, то це буде піррова перемога. Тобто можна якимось способом, ну, наприклад, ми зараз бачимо переворот в Луганській, так званій Луганській Народній Республіці, можна захопити владу, але це нічого не дасть, тому що це має бути визнано всіма. Влада повинна мати легітимність. Рух нових сил втрачає легітимність. Вони зараз мали би мати не 1,6%, а 16%. І скільки би красномовним не був Михайло Саакашвілі, це йому не допомагає зібрати людей на Майдан. От в цьому є проблема. І досягти справжньої легітимності. Тому що захопити владу не означає її утримати. Захопити владу не означає, що потім тебе не захоплять. В цьому є проблема. Знаєте, наш ефірний час добігає кінця, але я хочу поставити вам встигнути ще одне питання, і тому попрошу коротку відповідь. От це відправлення до Грузії, так, видворення грузинів, які відбуваються так само останнім часом. Ваш коментар щодо цього? Це з політичних мотивів робиться і... Ну, от, що ви з цього приводу думаєте? Ви не повірите, я не дуже добре розуміюся на цій справі. Мені здається, що ті, кого екстрадовано до Грузії, мають право все одно звертатися з оскарженням в суд. Так само, як мав право звертатися до суду Саакашвілі, перебуваючи за кордоном. Справа в тому, що в цивільному процесі не обов'язково присутність позивача. Таким чином, перебуваючи в Грузії, вони можуть звертатися до українського суду. Я думаю, що вони звернуться, якщо вони впевнені в своїй правоті. І навіть якщо вони виграють, то вони повернуться до України. Точно так само могло бути, наприклад, Саакашвілі. З якихось причин Михайло до сих пір не оскаржив указ президента про скасування його громадянства. Цього я не розумію. Пане Вікторе, я дуже дякую вам за цю розмову. Віктор Колов, політолог, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Я з вами не прощаємося. Ми побачимося вже зовсім скоро. Як завжди, будемо говорити про усі актуальні теми. Ми, нагадаю, слідкуємо за ситуацією у Криму і будемо дізнаватися останні подробиці. Тож не перемикайтеся.